Українські вуличні грабіжники повертаються у 90-ті. Як показує кримінальна практика, все нове – це добре забуте старе. Навіщо вигадувати велосипед, якщо можна його просто вкрасти? Навіщо витрачатися на золоті прикраси, якщо їх можна просто зірвати з вух? Місто Тернопіль – західна гостинність та доброзичливість, але не може бути без ложки дьогтю. На початку літа росте кількість скарг та заяв стосовно вуличних пограбувань. Зголоділи до легкої наживи, дрібні грабіжники виходять, як їм здається, на безкарне полювання. Ну, є хвилювання, тут така вулиця тиха, ніби здається, але всякі ходять злодії. І ми також йдемо кожного дня і переживаємо. Одним з таких зловмисників, про яких говорить жінка, є 31-річний тернополянин. Посеред білого дня чоловік виходив на полювання у міський парк. У його спонтанному списку потенційних жертв – лише жінки. В ідеалі це мали бути літні бабусі та беззахисні мами із дитячими візочками. Головне, аби вони мали на собі золоті сережки. Зловмисник підбігав до жінок і одним ривком видирав із вух брязкальця. Останньою жертвою чоловіка стала молода жінка з немовлям. Можна сказати, що вона просто опинилася не в тому місці у неслушний час. Зловмисник проходив повз, і саме в цей час з лікарні виходила молода мати з коляскою. В око йому впали сережки. Жінка на секунду схилилася над дитиною і через секунду відчула сильний біль. Чоловіка затримали завдяки тому, що він нападав посеред білого дня, і жертви добре запам'ятали його риси обличчя. Здавалося б, що це за стрибок у часі, а-ля 90-ті? Відповідь можна знайти у кримінальному минулому чоловіка. Особа почала свій злочинний шлях зі скоєння злочинів, пов'язаних з наркотиками. Він наркоман, була потреба в грошах, оскільки ніде не працював, а для вживання наркотиків потрібні йому кошти, і він починав. Потім зловмисник виходив на вулицю і шукав велосипеди. У його послужному списку 18 викрадених двоколісних коней. Проте ані за зберігання наркотиків, ані за крадіжки велосипедів реального строку за ґратами він так і не отримав. Все закінчувалося умовним покаранням та домашнім арештом. А як відомо, апетит приходить під час їжі. Він почув якусь таку ненаситність і вчиняв те, що йому стало цікаво. Він не зрозумів, що нема чого боятися. Це головні слова, які і пояснюють поведінку неодноразово засудженого до умовного терміну покарання. Один раз, другий раз йому дали шанс виправитися, зійти з кримінальної стежини. Одні люди із злочинною жилою розуміють це і зупиняються. Дійсно, їм потрібен шанс реабілітуватися на волі, а не потрапити у камеру і назавжди прикипіти душею до кримінального світу. А інші розуміють, що реального покарання немає і можна відбутися умовним терміном, а далі знову і знову скоювати злочини. Ймовірно, вже цього разу зловмисник із Тернополя потрапить за грати, адже тепер йому закидають розбій. А це досить серйозне звинувачення. І попередні злочини зіграють свою роль у суді.